来看乌克兰总统泽伦斯基将接受英国 BBC 的访问的时表示讲，乌克兰军队的反攻进展比预期还慢，主要是因为罗西亚军队伫20万平方公里的领土设真侪地雷。罗西亚的总统普廷是对外表示讲，乌克兰军队损失真严重，245台的战车拢互罗西亚军队毁掉了。俄罗斯国营电视台播送影片显示，俄军过去24点钟内，伫乌东顿涅茨克地区对乌军发动4波大规模攻击。俄罗斯总统普廷之一受访时阵也表示，俄军反攻兵争甲损失惨重有关系。Наши мужики наколотили 245 танков противника и примерно 678 бронемашин разного типа. И, судя по всему, противник занимается тем, что сейчас комбинирует из бригад, которые понесли серьезные потери. 不过，美联社唔知影这影片到底是不是真的。乌克兰总统泽伦斯基一接受英国广播公司 BBC 访问的时阵表示，乌军反攻进展比预期较慢，虽然有个人相信反攻会是一场好莱坞电影，其台积嘛都结果暗过。泽伦斯基也指出，乌军伫乌克兰20万平方公里的领土设地雷，增加乌军推进的难度。За останній тиждень ми працюємо кожен день і відпрацьовуємо реальні цілі по враженню, які нам дають, навіть сьогодні ми відпрацювали більше 2 пакетів, тобто більше 80 реактивних снарядів ми відпрацювали по ворогу. Оце зранку і до теперішнього часу, буквально годину назад ми також працювали по цілях ворога. 乌克兰即卖已经受到扎波罗热南部甲乌东顿涅茨克的8寸头。泽伦斯基受访时也佫表示，得到 F-16战机的重要性，佫表示飞行员上紧爬过，因开始受训。第一架战机可能在半年了后到位。公司新闻陈慧仁报道。